вже. Так, принаймні ті, про які ми знаємо щеплення, і про які нам казали лікар, ми робили. Взагалі-то, ну, робимо. Так, да, ми зробили всі щеплення. Лично я не даю ніякої вакцинації. Щеплення. Боїтеся? Так. Я дуже не вникаю, але взагалі я, наскільки знаю, немає ж, так? Багато щеплень. Якість вакцини, вона не витримує ніякої взагалі конкуренції. Якісь індійські, або, я не знаю, там, корейські, або якісь ще вакцини, які не перевірені, або якими не користується взагалі цивілізований світ, а їх привозять до нас. Це неймовірно. Ні, не інформують зовсім, яка якість і що, цього ніхто не каже. Про якість вакцин і про наслідки ніхто не попереджає, а вже потім по факту знаєш, коли зробиш і побачиш. Так, да, нас попереджають, наслідки, які можуть бути потім реакції, і звідки вакцина, чия вона, це все лікар говорить. Ну, щодо індійської вакцини, то говорять, ну говорять про те, які наслідки, але тоді починають батьки вагатися. Лікарі оглядають ретельно, і вони стараються зробити все, але в них немає іншого виходу. Вони просто, ну, от їм сказали там провакцинувати цією вакциною, і вони вакцинують. Оглядав, міряли температуру, і горло дивилися, і слухали. Знаєте, це якось так формально взагалі в нас робиться. То сказали, дитині треба прийти до лікарні, зробити щеплення. Або в школі сказали, або так, то прийшли і зробили. Я, чесно кажучи, не допитувалася, чи був огляд там, чи, не знаю, чи міряли температуру, наприклад, або щось питали. Зробили те, зробили. Владу. Це може залежати від виробника вакцини. Якщо вони будуть виробляти якісні вакцини, і вони будуть відповідати всім і нормам, і збереженню, по-перше, тоді, мабуть, вони і користь дітям приватимуть, ніякі побічні реакції не буде. Треба і готовити лікарів, готовити батьків, проводити з ними інформацію, щоб вони знали, що робиться після щеплення, яка структура, як це проходить, механізм цього, щоб вони не лякалися і щоб потім не було таких жахливих випадків. Ця вакцина повинна бути якісною і з більш розвинутих країн, або щоб в нас в країні виробляли вакцину, яка перевірена, яка відповідає всім стандартам. Змінитися має на вищому рівні. Не має бути завідкати продана вакцина, яка у всьому світі вже списується, а нашим дітям, як поліоміеліт, всім давалося. Все має бути зовсім по-іншому. Дійсно, держава має дбати про дітей, а не вбивати їх на корню. Того, що хтось десь там продав подешевле, але ми вам ще доплатимо за те, що ви її заберете в свою країну.